Jerry. Привіт, друзі! Вітаємо на каналі Грибний сезон. От і настала весна. Сьогодні 10 березня 2024 року. Ми зараз на схилах Карпатської полонини. Робимо прогулянку. І подивимося, можливо, і якісь знайдемо цікаві грибочки. Якщо щось буде, покажемо. А так, чергова прогулянка у березні. Навіть якщо і не буде якихось цікавих знахідок, то принаймні зафіксуємо красу Карпат у березні місяці. Дощовики ще торішні. А от поруч такі молодесенькі якісь, не знаю їхню назву, який це. Назва цього гриба, але це вже цьогорічний гриб. Ми наближаємося до місця, де такий дуже масивний мурашник. І що ми бачимо? А бачимо, друзі, що мурахи всі працюють. Сонечко піднялося вже високо. Зараз обід. І от мурашник живе. Мурашник живе своїм життям. Такий масивний мурашник. Десь 4 метри орієнтовно від краю до краю. Ну, не будемо заважати мурахам. Нехай собі працюють. Тут теж санітари лісу. Вони роблять свою корисну справу для лісу. А ми йдемо далі. От, знову. Знову такі грибочки є. Все ж таки природа оживає. Сьогодні дуже хороша, тепла, сонячна погода. Зранку був мороз, мінус 4, іній. А зараз на обід, сонечко піднялося вже, бачите, як високо. І зараз температура плюс 9. А це для Карпат досить велика, суттєва температура, як на сьогоднішній день. Але зима була дуже тепла цього року у нас. Сніговий покрив не лежав стабільно. Ну, зараз він у горах іще є. Можемо. От бачите, сніг біліє по горах. Але то вже таке. То вже тепло і взагалі сніг, то не думаю, що буде довго лежати, якщо буде така температура і надалі. О, я лівець. По-нашому жинятник. Таку рослину називаємо, як я вже казав. Що ж, дивимось далі, що цікавого в лісі в Карпатах.
що ж, друзі, вирішив я пройтися по нашому листяному такому лісі. Тут ліщина, от берізки, ну, такий ліс. І що я, друзі, бачу? А я бачу і у нас. Знайшов я їх нарешті. Побачив перші весняні їстівні грибочки. От, подивіться, яка краса. Ростуть вони і у нас. Бачите? Він один. Здається, поки що тільки одного. Але перший є. Так, один. Але краса. Що заберемо? Краса. Є гриб саркосцифа. Ніколи не знав, друзі, що вони у нас у високогір'ї Карпат ростуть. Завжди мав сумніви. Ніколи їх не брав. Навіть не бачив раніше. Але от бачите, пошуки привели і є знахідка. Перший весняний їстівний гриб. Обов'язково його заберу і спробуємо іще пошукати, знайти, може, ще десь є. Криничка. Якось потім треба буде почистити. Ну, сьогодні неділя, сьогодні я просто роблю прогулянку і таким сьогодні займатися не буду. Ну, то буде якийсь робочий день. От і перші квіти сьогодні, які побачили. Мати і мачуха. Бачите, вже в такому стані сьогодні, 10 березня. Насправді їх у Карпатах багато є. Але вони одні з перших. Сьогодні нам попалися першими у лісі. Мати і мачуха. Волога земля. Багато старих гілочок по землі валяється. Але більше поки що нічого не знаходимо. Невже? Ця одна. Хто знає, будемо шукати. В принципі, якщо є один гриб, то чому би іншим не вирости. Але ви бачите, він такий у нас малесенький, малесенький. Молоденький ще. Ну, у горах набагато холодніше, ніж десь у більш низинних регіонах Прикарпаття чи Закарпаття. І тому вони ще тут у нас тільки починають, бачите, рости. Але ми не зупиняємо пошуків, спробуємо знайти іще. Хто знає, може і знайдемо. Пішов я, друзі, сьогодні тим самим маршрутом, що і близько місяця тому у лютому прогулянка в нас була лісом. Саме за цим маршрутом. Думаю, цікаво буде подивитися. Знайшов був попереднього разу старі торішні сироїжки. От, думаю, а ну що з них, чи є хоча б слід якийсь сьогодні. І що ви думаєте? От, вони так якось засохли. От, бачите. І там ще одна. Нічого з ними не сталося. Вони так і зберігаються. Ну що ж, я так думаю, вони будуть ще довго. В такому стані. Йдемо далі. Ну, от така верба, шутки. Отак уже розвилися. Поки що грибів більше ми не бачимо. Але сподіваємося, що будуть.
От такі трутовики на пенькове собі ростуть. Пробираємося зарослями. Зараз цілі малини дикої. От бруньки вже починають розпускатися. Це у нас бузина. Підемо туди вниз, теж перевіримо, може там щось є. Нема нічого, повертаємось. Ну що ж, друзі, все ж таки є ще знахідка. Не даремно я ходив по лісові, але в дійсності от є молоденький іще саркосцифер. Дійсно, молоденький починає рости. Бачите, яка краса. Тут ще одна молоденька. Ну що ж, дуже малесенький, але друзі є. Більше не бачимо. Але вони дуже яскраві, їх важко не помітити в лісі. От така краса, друзі. Починають рости і у наших високогір'ї, наших Карпат, саркосцифи. Чудово. Аж радий знахідці. Буду знати принаймні, де вони ростуть. Ніколи раніше їх не бачив. О, первоцвіт. І ще такі дощовики. Там ще бачимо є. Такі трутовики. Шукаємо далі саркосцифу. Може ще десь ми побачимо. Ну, але принаймні я вже зрозумів на 100%. Вона у нас зараз лише починає рости. Більше екземпляри ми з вами зможемо, я думаю, знайти трошки пізніше. А поки що такі дрібонькі, як ніхоть буквально. Ну нічого, але ще є у мене трошки у запасі плани, куди походити. Трошки території залишилося лісяного лісу. І ще, можливо, щось знайдемо. Ну подивимось, принаймні спробуємо. Ну що ж, підемо там далі, ще один лісок. Чудова природа. Хороше таке повітря. Весняні перші квіточки. Просто чудова прогулянка сьогодні. І ще й чудові знахідки. Новина, що у нас вже з'явилася саркосцифа. Мене радує, тішить. О, з'являється такий справжній весняний, так би сказати, настрій. І можемо вважати, що відкривається
грибний сезон 2024 із таких перших грибочків весняних. Це тішить, друзі. Ну що ж, друзі, прогуляли ми це сьогодні. Досить суттєву відстань пройшли. Знайшли ми от таку красу. Зараз показую. О, бачите. Гарна знахідка, правда? Є. Зафіксували. Ну і це дуже потішило мене. Дивимося далі. Вважаю, чудова була сьогодні прогулянка. На рахунок Джері. Джері сьогодні залишився вдома. Я навіть не міркував, що сьогодні буде якась цікава прогулянка. Не вперше я вже так іду. І ну, що викладувати, нема, що цікавого викладувати. Грибів нема, канал у нас грибний. В першу чергу. Ну і просто прогулянки робити не так цікаво. А от уже коли є якась знахідка цікава, то звичайно варто викласти, показати вам, друзі, поділитися. Але ставте вподобайки. Хто не підписався, підписуйтеся на наш канал. Буде цікаво. От почнеться новий сезон. От такі дощовики. Прошлого року їх було багато, і вони тепер, бачите, споро так викидують. Розповсюджуються спори. І будуть рости далі. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Це допомагає поширювати наш контент, допомагає нам у розвитку нашого каналу. От, що цікаво. Дивіться, чорні ягоди. А на них уже отакі бруньки на кущах. Цікаво, який буде цього року урожай чорних ягід. У нас називають чорні ягоди, яфіни. Але того року був дуже гарний урожай. От подивіться, які зараз бруньки. От ще трошки, і то все почне цвісти. Але невідомо, яка на той час буде погода, чи будуть приморозки. Тому що ці ягоди, коли цвітуть, усе залежить урожай від того, які приморозки в той момент. Чи є, чи немає, коли вони починають цвісти. От сьогодні, нагадую, був такий досить, і вчора, і позавчора досить сильний приморозок. А на завтра у нас обіцяють, небо затягнеться хмарами і має бути дощ. Але побачимо, то тільки прогнози синоптиків. А як буде у дійсності, побачимо завтра. Але краса. Вільха. У нас називається це шишки, а оце тепер так цвіте вільха. Ну, от такі трутовики по деревах. Дуже, друзі, гарно. А повітря, це просто не передати на камеру. Яке тут повітря? Повітря, друзі, таке, що ну, ви собі можете тільки уявити. Весняне,
весняні всі аромати, природа пробуджується у вершині полонини. Як бачимо, це навіть сонячна сторона полонини, але ще лежить сніг. От. І на вершині смерика сніг біліється.